Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз в наших гостях Кирило Черкашин, співробітник комерційного банку та громадський діяч. Ми зараз поговоримо про мобільний банкінг, де безпечно зберігати гроші на картки або все ж готівкою. Про PayPal, так як я вчора зайшов в Україну. Зараз спробуємо ці всі так от інформацію трохи узгодити. Я вас вітаю. Вітаю. Пане Кирило, давайте почнемо з так нової платіжної системи PayPal. Чу це таке? Бо мені як так от людині, наприклад, не зрозуміло. А як же ці системи, які вже були? А в чому відрізняються? Як прив'язати? Розповідайте, що знаєте. В Україні стабільно працює Visa та MasterCard, це міжнародні платіжні системи. Заходить PayPal. Загалом це не нова, скажімо так, система оплати для українців. Тим паче раніше вже українці могли реєструватися у цій системі і здійснювати покупки за кордоном. Але наразі у чому новизна саме? Те, що українці зараз зможуть вже додавати свої дебетові картки будь-якого банку, реєструючись у цій системі, здійснювати покупки в інтернеті. Звертаю вашу увагу, що тепер наші люди можуть також свої товари продавати на іноземні інтернет-магазини, наприклад, Amazon. Потім кошти отримуючи на PayPal, і з PayPal вже виводити на свою картку гривню. Звертаю вашу увагу, що перевагою PayPal є це більш безпечний, скажімо так, спосіб оплати, є можливість оскарження платежів, чарджбек, так мовити, є допомога з боку PayPal, тим паче, що вона надається безкоштовно. Наприклад, вам надіслали неякісний товар, або взагалі не надіслали, або надіслали не той, і PayPal вам допоможе з інтернет-магазином, скажімо так, розібратися. Додатково звертаю вашу увагу, що платежі PayPal можуть бути у 25 валютах. Ваша гривнева картка підв'язується до цього сервісу, ви на нього переводите свої кошти, і автоматично по курсу банка ця сума вже буде відображатися у тій валюті, яку ви виберете. Наприклад, фунти, якщо це Англія, наприклад, там долари, якщо це, скажімо так, Сполучені Штати Америки. І загалом така платіжна система, як PayPal, це перший сигнал, що Україна вже входить повноцінно до глобальної економіки. Вже сподіваюсь, в майбутньому, коли закінчиться війна найближчим часом, відкриються магазини Amazon. Це інтернет, скажімо так, платформа для продажів, яка допоможе нам отримувати якісні товари за кордон і створить конкуренцію на внутрішньому ринку, що буде позитивно впливати і на внутрішній ринок буде створюватись якісний продукт і буде конкуренція за ціну. А як, наприклад, за кордоном ця система зможе от людині, якщо вона виїхала, зараз війна, і вона прив'язала свою гривневу картку за кордоном, які там ще є плюси? Звертаю вашу увагу, що кошти можна зберігати з допомогою PayPal. Вже підприємці, які будуть виходити на нові ринки, тим паче зараз дійсно Україні потрібні кошти, щоб все ж таки сплачувати податки, одягати армію, годувати армію. І підприємці, які раніше були всередині України, наприклад, якісь сувеніри, вони можуть почати їх продавати за кордоном, вивезти, скажімо так, в сусідні країни Євросоюзу і надалі вже там на міжнародних інтернет-магазинах продавати ці товари за допомогою PayPal, отримуючи кошти, виводячи на українські картки українських національних банків, наприклад, і надалі вже допомагати армії та волонтерам. Як вважаєте, чому раніше цієї системи платіжної не було в Україні? Скажімо так, є у міжнародній спільноті такий стереотип, що в Україні корупція, також є деякі негативні фактори в інформаційному просторі. Також наш ворог дуже активно фінансував ці стереотипи і у медіа, що про нас казали погано. Але зараз світ бачить, що Україна – це європейська країна, яка воює за свою демократію та незалежність, та громадяни України зі зброєю в руках відстоюють її з гідністю. Так, добре. Якщо в мене, наприклад, Приватбанк, ну, умовно, в мене Приватбанк або інший банк, а в мене є додаток, як мені свою картку прив'язати от зараз до нової платіжної системи? Окрім картки, вам також необхідно мати електронну пошту. Ви реєструєтесь, заходите на сайт PayPal, вводите електронну пошту, далі реєструєтесь за номером телефону, це як зареєструватись в соцмережі, простіше кажучи. І надалі у вас є аккаунт PayPal, і там ви підв'язуєте картки будь-якого українського банку. Це може бути, як ви раніше озвучили, Приватбанк, Монобанк, популярний серед молоді, або інші банки України. Скажіть, будь ласка, чи мені треба ще додатково завантажувати додаток PayPal? Чи він такий є? Можна онлайн через, наприклад, якщо ви з веб, це там з ноутбуку заходите, або з мобільного телефону окремо завантажити, є додаток. І, скажімо так, є багато універсальних додатків, такі, наприклад, як електронні гаманці. І там вже користуватися послугами цього сервісу. Угу.
Давайте уявімо, наприклад, ми перемогли, відбудовуємо економіку, і я от підприємець, який хоче замовити там багато товарів з Amazon. Тобто я заходжу на сайт Amazon, і там, де доходжу до оплати, і там я обираю спосіб, і там буде PayPal. Я так, клікаю. Так. Але звертаю вашу увагу, що саме Amazon, на жаль, ще немає в Україні товари, які надходять з Amazon через посередника або міжнародну службу доставки. Uh-huh. Також звертаю вашу увагу, що окрім того, що ця платіжна система допоможе наші товари продавати за кордон, це ще заохотить міжнародні логістичні компанії, такі як FedEx, наприклад, відкрити свої філіали в Україні. Це додатково створюється робочі місця, допоможе завозити в Україну якісні продукти міжнародної якості, і наш товар також ми можемо надсилати до інших країн. Якісь відсотки за обслуговування PayPal не буде брати? На сьогодні звертаю вашу увагу, що PayPal дуже вигідні пропозиції. В них мінімум комісії. Також звертаю вашу увагу, що коли поповнюєте картку, саме за курсом Національного банку зараховуються кошти. Наприклад, за курсом Приватбанку, якщо ви через картку Приватбанку будете поповнювати PayPal і обираєте валюту, це, наприклад, там фунт або долар, то по курсу Приватбанку буде перераховувати списання гривень і зарахування на картку. Також, коли ви здійснюєте платежі, наприклад, ви отримали платіж на PayPal, продавши товар, і, наприклад, там є комісійні збори інтернет-магазинів або інших платформ, потім ці кошти, які з PayPal, ви можете вивести на свою гривневу картку. Звертаю вашу увагу, що наразі це діє без комісії. Добре, ну начебто зрозуміло тепер. Це на практиці тепер потрібно. Звертаю вашу увагу, що дійсно є дуже багато інформації в соцмережах, все ж таки. Але якщо ви на практиці вже це будете робити, тим паче, що є підприємці, які цим користуються, рекомендую з ними вже особисто, щоб вони порадили вам також, як налаштувати це для отримання платежів. Звертаю вашу увагу, що все ж таки є вже підприємці, які багато років користуються цим. Також мої знайомі є, які також займаються підприємницькою діяльністю і продають сувенірну продукцію. Чому саме раніше наводив такий приклад, що мій товариш, що він, скажімо так, робить сувенірну продукцію з дерева, різні вироби, фігурки такі красивні, патріотичні. Він вивозив їх до Польщі і вже за допомогою свого товариша з Польщі здійснював продаж за кордон цих фігурок. І це дуже таке, скажімо так, незвичайні речі, але вони коштують дорого, є, скажімо так, висока додана вартість. І люди за кордоном це купують. Наприклад, булава українська з дерева. Звертаю вашу увагу, наприклад, хтось, скажімо так, може це виговити, зверніть на це увагу або якийсь інший сувенір придумати. Тим паче, що після цих військових дій, які, сподіваємось, найближчим часом закінчаться, Україна може стати туристичною мекою, що всі дізналися про Україну, скажімо, на жаль, дійсно через війну дізналися, але все ж таки ми з допомогою медіа показуємо, що Україна – це туристична країна. В нас є моря, в нас є гори, ліси, багата культура, є талановиті люди, які танцюють, співають і взагалі майстри на всі руки. Ми зараз бачимо також в нашій там територіальній обороні ковалі, які раніше, скажімо так, виготовляли якісь незвичні фігури. Зараз буржуйки для опалення роблять зі звичайних балонів. І світ це бачить за допомогою соцмереж, і люди захочуть побачити, дізнатись, поспілкуватися з нами. Тим паче, що раніше я коли подорожував, також питала, що у вас є цікавого в Україні. Знали лише Київ, скажімо так. Але через війну дуже багато міст було на слуху у людей, Харків, також про Маріуполь дізнався світ. І це, скажімо, заохотить людей відвідати, побачити, поспілкуватися. І загалом, навіть якщо хтось сидить вдома, окрім того, що там PayPal ми почув, це все добре. Але також додатково вивчайте іноземні мови, тим паче, що там в бомбосховищах люди сидять, там є складні умови все ж таки. Але варто терпіти і сподіватися на краще, бо наші Збройні Сили працюють і вони працюють добре. І ми обов'язково переможемо. Ще хочу уточнити, ваш друг тепер, наприклад, може продавати, ну, після перемоги ці товари, от, умовно, не їхати до кордону Польщі, а от прямо з Дніпра. Так. Звертаю вашу увагу, що для цього ще потрібно, щоб зайшли повноцінно міжнародні інтернет-магазини, платформи для продажі, наприклад, як Amazon, я раніше зазначив. Звертаю вашу увагу, щоб зайти на ці міжнародні платформи, це, ну, скажімо так, потрібно мати товар доброї якості, який перевірений, який люди захочуть купувати, не просто так він буде висіти. Додатково ще там сертифікацію, наприклад, чи якась техніка там побутова, або якийсь вироб домашнього вжитку, там посуд. Це також необхідно додавати сертифікацію. Бо, наприклад, раніше ми звикли, що є інтернет-магазин, ми можемо заказати, що
що завгодно, нам щось прийде, можливо, це буде сумнівної якості, невідомого походження. Але якщо ми все ж таки плануємо виходити на міжнародний рівень, то потрібно робити якість за адекватну ціну, тому що потрібно вже перелаштовуватись, настав час змін, і потрібно почати жити з білого аркушу. І всім підприємцям, які раніше намагалися хитрувати, все ж таки сподіваюся на їхню совість, що вони вийдуть на з внутрішнього ринку на міжнародний і будуть тримати адекватну ціну, щоб і на внутрішньому ринку вона була, і тим самим заохочувати кошти з-за кордону. Давайте тепер перейдемо до мобільного банкінгу. Так, ви ще такий банківський експерт, а дуже зараз багато питань. Мобільний банкінг, у всіх є додатки, як, які налаштування треба зробити, що ви радите зараз, аби, ну, так мовити, ще рівень безпеки підвищити? Мобільний банкінг, дійсно, мобільні додатки – це, скажімо так, банківське відділення в телефоні, де можна сплатити комунальні послуги, поповнити номер мобільного телефону, інтернет, переказати кошти родичам, здійснити покупки в інтернеті, заказати ліки, щоб доставили навіть додому. В містах, де немає бойових дій, також працюють аптеки. Загалом можна скористатися багатьма послугами онлайн та дистанційно. Звертаю вашу увагу, без питання безпеки – це першочергове. Наразі всі банки працюють для того, щоб зберігалася інформаційна та фінансова безпека, бо це, скажімо так, тиловий фронт економічний, який також впливає на стан в країні. Щоб армія була, як раніше зазначив, одягнута, нагодована, щоб у волонтерів було що збирати, економіка потрібна, щоб працювала. Щоб виплачувались заробітні плати, щоб люди ходили до магазинів, щоб люди сплачували комунальні послуги. З налаштування безпеки рекомендую ваш фінансовий номер телефону, той, який підв'язаний у банку, підв'язати під ваш паспорт. Ви можете звернутися до мобільних операторів, і це допоможе вам захистити свій номер від підробки. Щоб його перевипустити, можна було лише з вашої присутності і з паспортом. Додатково, коли ви вже все ж таки це зробили, в налаштуваннях мобільного додатку, будь ласка, встановіть пароль, який знаєте ви. Я розумію, що зараз війна, ваш чоловік або дружина, людина, якій ви довіряєте, наприклад, якщо у вас є дорослі діти, і ви їм довіряєте, знаєте, що вони не скористаються зі злими намірами вашу картку, повідомте їм пароль, тому що може трапити що завгодно. Тому, наприклад, якщо ви розумієте, що у вашому місті бойові дії, є обстріл, будь ласка, поспілкуйтесь з родичами, бо дійсно необхідно, щоб вони також знали інформацію щодо стану на рахунку на вашій карті, щоб вони також могли за необхідності використати ці кошти, наприклад, на купування ліків або їжі, або для евакуації. Для налаштування встановіть пароль, який буде відомий вам і вашому родичу. Якщо в цьому є необхідність, звертаю вашу увагу, якщо зараз в вашому місту, скажімо так, мирно, то це ви можете ще подумати, чи варто зробити. Але якщо все ж таки ви у місцях, де йдуть активні бойові дії, будь ласка, щоб у ваших родичів була така можливість користуватися, про всяк випадок, карткою. Додатково, коли ви вже увійшли в додаток, встановили надійний пароль, також можете обрати, чи які доступи є оплати карткою. Безконтактна оплата, зверніть увагу, чи будете ви користуватися безконтактною оплатою, чи ні. І також в деяких мобільних додатках можна увімкнути та вимкнути. Встановити обмеження на суму покупки, також ліміти для покупок в інтернеті. І додатково в мобільному додатку, будь ласка, перевірте, чи раніше були якісь підозрілі списання. Можливо, там скоріше так купували щось в інтернеті, десь ваша картка була підв'язана. Або якщо раніше була якась підв'язка, і ви не користуєтесь цим сервісом, наприклад, там фотошопи якісь або програмні комплекси, які там знімали плату кожні 3 місяці. Розуміємо, що війна, і ви можете їми не користуватись. Будь ласка, зверніться саме до того сервісу, де була підв'язана картка, щоб відв'язати. Бо щоб не було надалі від'ємного балансу на картці, і щоб коли закінчиться війна, вам вже не нараховували відсотки. Також дуже багато звернень до банків зараз з приводу кредитів. Наразі по кредитним лімітам, які є на картці, діє, скажімо так, пільговий період, і певні полегшення мається на увазі, що зараз з 1 березня до кінця місяця дозволили не вносити мінімальні щомісячні платежі. Не нараховуються штрафи та подвійні відсотки. Звертаю вашу увагу, що це в банках. За інші мікрокредитні організації раджу вам телефонувати за номерами їх гарячих ліній і дізнаватись більш детально. Також діє мінімальна тарифна ставка, там 1000%, це чисто символічно, але все ж таки. Також банківські співробітники рекомендують погашати вже заборгованості, якщо є, звичайно, така можливість. Це допоможе утримати банківську систему. Додатково ви вже будете впевнені, що коли настане мир, ви не будете знову переплачувати кошти, тому що відсотки все ж таки в майбутньому будуть нараховуватися. І звертаємо вашу увагу, що у мобільних додатках банківських є можливість оплачувати комунальні послуги дистанційно.
Тим паче зараз є підтримка, і її кожен може оформити за допомогою Дії. Звертаю вашу увагу, що є в мобільному додатку Дії роз'яснення, які категорії людей можуть її отримати та на що можна використати. Для чого це я, так скажімо, промовляю, щоб зайвий раз не телефонували до служби підтримки банку і не створювали ажіотаж. Тому що дійсно є першочергові питання, там люди повідомляють про різні ситуації. А коли питання, які, скажімо так, людина може сама подивитися в мобільному додатку, звернувши увагу на деякі пункти або там звернувши у Дію, і тим паче знижити навантаження на контактні центри банківські, це дуже, скажімо так, зараз актуальне питання. Отримали, коли є 1000, ви можете сплатити комунальні послуги або витратити на продукти харчування в супермаркеті. Також ще, що можу розповісти з корисного. Зараз запустили систему на початку місяця, що можна знімати з картки кошти в супермаркетах, на касах, наприклад, торгові мережі АТБ, Варус. Якщо це ваша банківська картка і на ній є власні кошти, звертаю вашу увагу, не кредитні, ви можете від 500 до 6 тисяч гривень зняти при покупці на касі. Це зроблено для того, щоб, скажімо так, місця, де немає можливості поповнювати банкомати та налагодити їх стабільну роботу, щоб люди за необхідності могли знімати готівку і надалі вже, скажімо так, не пересувалися, скажімо так, небезпечними місцями, де може бути обстріл або ще якась небезпека. Дякую вам, класна інформація. І справді будемо сподіватися, що люди перед тим, як дзвонити в банк, а банки зараз всі працюють, всі відділення. Прошу вибачення за уточнення, не всі відділення працюють. Ага. У зоні бойових дій відділення не працюють, тому що це також банківські співробітники, живі люди. Контактні центри зараз дистанційно працюють. Мається на увазі, що оператори з дому або з облаштованих спеціальних приміщень у безпечних місцях з дотриманням правил безпеки і з, скажімо так, збереженням правил умов праці працюють, здійснюють консультування клієнтів, надають їм інформацію і додатково звертаю вашу увагу, що є можливість зателефонувати за номерами гарячої лінії або через чат. Також, будь ласка, коли ви спілкуєтесь зі співробітниками банку, зберігайте спокій, це також живі люди, які відповідають на ваші питання. Будь ласка, надавайте достовірну інформацію і тезисну, тому що все ж таки це час, коли з вами співробітник спілкується. І, будь ласка, формулюйте свої думки чітко, тому що ми не телепати, ми не якісь там супергерої, які можуть там читати ваші думки і витягувати кожне слово. Якщо трапилася якась ситуація, коли необхідна служба підтримки банку, телефонуйте і все ж таки формулюйте свої думки чітко і запитання, щоб ми могли надати конкретні відповіді. Ще, будь ласка, підкажіть, де безпечніше зберігати кошти, адже на початку війни всі масово знімали кошти, тепер начебто заспокоїлися, бо да, в банкоматах є і гроші є де знімати. Все ж як краще, де краще їх зберігати? Дійсно, перші дні війни були дуже, скажімо, такі нестабільні, тому була певна паніка у населення. Саме через це і був потік до банкоматів, зняття готівки, розірвання депозитів. Звертаю вашу увагу, що станом на сьогодні банківська система України стабільна. Працюють всі банки. Додатково Національний банк України регулює дуже багато показників, такі як і курси валют, такі як і банківські тарифи, і кредитні канікули, і ще низку, скажімо так, дуже важливих питань. Наразі дійсно немає крайньої необхідності знімати готівку і зберігати готівку, тим паче це небезпечно, бо готівку зараз все ж таки ми всі і працюємо, виходимо з дому, і вдома зберігаємо, і виходимо в бомбосховище, коли є сирена. Тому готівку можуть, скажімо так, злі люди і використати. Але коли у вас кошти на картці, картка завжди з вами, картку можна використовувати, розраховуватись в більшості магазинах, тим паче, якщо це великі супермаркети, і у різних містах. Тим паче, якщо ви, скажімо так, переїжджаєте з одного міста в інше по трасі, їдете навіть на кошти, які на картці, можливо, там і на заправній станції розрахуватися, або здійснити переказ коштів з картки на картку через мобільний додаток. Наразі на території України, звертаю вашу увагу, мобільний зв'язок працює стабільно, інтернет працює стабільно, багато операторів мобільних та операторів інтернет надають безкоштовно свої послуги, навіть під час війни, щоб у людей був зв'язок і можливість здійснювати і платежі, і комунікацію з родичами, і загалом бути у курсі новин, щоб вони не слухали якісь там фейки, тим паче не підключалися до рашистського телебачення або якихось рашистських інфоресурсів або можливості отримати від них якусь інформацію. Зараз все дуже лояльно, зараз все на боці громадян України і на боці України загалом.
Зберігаючи кошти на картці, є можливість заробляти додатково. Деякі банки зберегли можливість нарахування відсотків на залишок власних коштів по картці, якщо це передбачено тарифами картки. Що це мається на увазі? Ви отримали заробітну плату або у вас є якісь збереження на картці після розірвання депозиту. Ви зберігаєте кошти на картці і в кінці місяця ви ще додатково отримуєте невеличку кількість коштів, але все ж таки ви отримаєте ще якісь кошти за те, що кошти лежали на картці. Не те, що там десь вони у вас під подушкою або у кишені там, скажімо, зіпсувалися, а ще є, окрім того, що вони приносять економіці країни користь, зберігаючись у банку, додатково вони ще й вам прибуток приносять, який ви можете використати на власний розсуд. Також банки зберігають можливість кешбеку. Що таке кешбек? Це еквайринг, який банк повертає клієнту. Коли ви розраховуєтесь картку в посттерміналі або в інтернеті, ті кошти, які заробляє банк, це еквайринг, там 1,5-3%, він повертає на кешбек рахунок клієнта. І згідно тарифів вашого банку, ви можете цей кешбек використати на власний розсуд, перевівши на карту, сплативши податки, або передати на благочинність. Зараз у багатьох банках є така можливість перерахувати залишок кешбеку на благочинність, на підтримку армії, фонд «Повернися живим» або до волонтерських пунктів та ініціатив. Я дуже дякую вам за інформацію. Наш ефірний час, на жаль... Можна ще звернути на один момент увагу? На жаль, все ж таки військові дії і шахраї також намагаються цим скористатися. Створюють багато, скажімо так, підробних фейкових сайтів, навіть з волонтерською тематикою. Багато публікацій є в інтернеті, таких сльозливих, дуже-дуже сльозливих, щодо там необхідно кошти на лікування, на збір якоїсь допомоги. І люди автоматично вірять у цей, надсилають кошти. Звертаю вашу увагу, що дійсно важливо допомагати волонтерам, перевіреним фондам. Якщо ви дійсно там побачили у знайомого якийсь репост, це не означає дійсно, що тій людині потрібно. Можливо, цей шахрай. Варто, по-перше, написати тій людині, яка виклала цей пост. В першу чергу, перша людина, яка виклала цей пост, не перерепостила вже, або не скопіювала текст і замінила номер картки отримувача або рахунок. Саме тій першій людині намагатися дотелефонуватися або написати особисті повідомлення і дізнатися, чи саме необхідна допомога і чи актуальне питання, щоб просто так не надсилали кошти. Додатково звертаю вашу увагу, що зараз знов діє стара схема, надсилають різні сумнівні повідомлення в чатах, мається на увазі, там де багато людей, з приводу того, що необхідна там термінова допомога і бросають якийсь фейковий сайт волонтерів. І люди переходять туди і переводять кошти, і, скажімо так, ці кошти, на жаль, не доходять до волонтерів або тим, кому це потрібно. І додатково зараз, скажімо так, з боку Росії діє нова схема. Вони намагаються розповсюдити рекламу ігрових сервісів. Ігрові сервіси мають на увазі це інтернет-казино або інші розважальні платформи, де люди реєструються, українці вказують свої особисті дані та картки. І надалі вже програють кошти, скажімо так, прямо. І ті кошти, які вони програють, надалі йдуть вже на підтримку ворога. А ворог, як ми розуміємо, фінансується з цих ресурсів. Тому дуже важливо зберігати спокій, завжди бути, скажімо так, таке критичне мислення, це дуже важливо. І коли ви дійсно хочете комусь допомогти, будь ласка, все ж таки, або на офіційні якісь рахунки переказуйте, які є в мобільних додатках банку. Ви також можете написати до служби підтримки банку, якщо ви все ж таки не впевнені, і запитати в них, а чи дійсно ці кошти не дійдуть. Тим паче, якщо це вже фонд, доданий в мобільному банку, наприклад, в Монобанк або в Приватбанку, то це вже перевірена, дійсно, скажімо так, інформація, що дійсно кошти не дійдуть туди, куди треба. Там вже вони не пропадуть. І ви можете навіть, скажімо так, бонус плюс, якщо ви Приватбанком користуєтесь, там декілька гривень з бонус плюсу надіслати на підтримку армії. Ми розуміємо, що всім хочеться підтримувати там армію, але якщо всі одразу підуть воювати, то тили нікому буде прикривати. Тому все ж таки, ви вже герой, якщо зараз працюєте, виконуєте сумлінно свої службові обов'язки, ви отримуєте заробітну плату, якщо офіційно, тим паче ви сплачуєте податки. Надалі ви витрачаєте кошти, зароблені в супермаркетах, це також йдуть кошти на підтримку економіки, на підтримку виробництва вітчизняного, навіть купуючи ту ж кашу, цукерки, якусь консервацію. Це також стимулює економіку країни. Працюють підприємства,
Ви сплачуєте навіть комунальні послуги, навіть з тієї є тисячі або є підтримки, яка зараз 6,5 тисяч буде доступна до людей. Ви також можете наперед сплатити комунальні послуги. Це так дуже, скажімо так, вагомо у сьогоднішній день, тим паче, що комунальників – це також люди, які отримують заробітний плат. Вони також хвилюються за країну, тому що навіть, щоб були прибрані дороги, щоб закриті люки були, щоб дуже багато питань, які ми звикли у цивільному житті не помічати, вони дуже важливі у військовий час. Як то кажуть, зібралося дуже багато маленьких людей та разом змінили світ. Немає маленьких людей. Це стереотип. Від кожного з нас залежить дуже велике. Якщо одна людина, скажімо так, щось може вигадати, там, якийсь зручний винахідник. Скільки винахідників? Кожен з нас може бути якимось винахідником, щось спростити. Наприклад, зараз діти, які навіть сидять в бомбосховищі, вони можуть почати іноземну мову, програмування. І в майбутньому це можуть бути генії, які зроблять нашу країну великою, і в майбутньому самі будуть підприємцями, або будуть дуже, скажімо так, професіоналами своєї справи. Неважливо, чи це спорт, чи це там співробітник банку, або журналіст талановитий. Я вам дуже дякую за інформацію. На жаль, ефірний час у нас скінчився. І нагадую, що в наших гостях сьогодні був Кирило Черкашин, співробітник комерційного банку та громадський діяч. Ефір телеканалу «Відкритого». Анна Грабанчук, дякую, що були з нами. Все буде Україна, і ми переможемо. Слава Україні!